Доброго вечора. Ми продовжуємо прямий етер на телеканалі АТР в рамках програми «Бугунь» сьогодні. І мій наступний гість дуже молода людина, але досить досвідчена, принаймні у політиці. Ніколи він не був у мені в програмі конкретно, але на АТРі був. Це політолог, заступник директора аналітичного центру політика Артем Бронжуков. Вітаю вас. Вітаю. Ну, Артем сказав, що він більше спеціалізується на внутрішньої політичній ситуації в Україні, яка, правда, дуже тісно переплетена з зовнішньою ситуацією, з усім іншим. Ну, з чого почнемо? Ну, тут так багато, все-таки смачне, і в нас що не день, то чи зрада, чи перемога, щось відбувається. Я просто таки подивився хвилю зранку сьогодні. У нас стосувалося того, що голова, секретар Ради національної безпеки і оборони України, пан Данилов Олексій, сказав, що він виступає за сильну президентську республіку. Ну, поясніть, будь ласка, що він мав на увазі і чи насправді це є метою влади, чи це просто так само, як він раніше там брав латинку для мови української, це інше. До речі, багато розумного він казав протягом своєї роботи в РНБО. Так, звісно, загалом сам інструмент РНБО, він працює непогано на рейтинги української влади. Ми бачимо, що коли вони просідають, є рішення сильної руки Зеленського під проводом Данилова, яке працює реально позитивно. Ми пам'ятаємо там санкції по проросійським каналам, по Медведчуку. Це позитивно впливає на рейтинг. Але водночас подібні заяви від людей, які реально приймають важливі рішення, вони насторожують в тому контексті, що в Україні є Конституція. І коли чиновник говорить речі, які прямо протилежні тому, що в ній прописано, це виглядає доволі, неправильно, на мою думку. Виходячи загалом з того, що сьогодні відбувається в нас в країні, де вся влада, вона монополізована в руках Офісу президента, в руках Зеленського, це не дуже нормально в контексті про європейського і демократичного розвитку в Україні. Бо ми бачимо, що є контекст. Є поряд авторитарні держави, є Росія, є Білорусь. І якщо ми будемо йти подібним шляхом, де влада буде узурповуватись, тим паче у нас є приклад того самого Януковича, який намагався узурпувати владу в своїх руках. Все це призвело до чого? До Революції Гідності. Тому мені здається, в тій ситуації, в якій сьогодні ми знаходимося, на тому етапі розвитку, в якому ми знаходимося, коли рішення приймається виключно однією людиною, і воно є безапеляційним, не працюють інші гілки влади, це не призводить до чогось позитивного. Може бути, я так думаю, що пан Данилов мав на увазі не те, що там ми створимо собі диктатора якогось українського, так? Він там був такий натяк, без назви, правда, натяк на сильну людину, особистості, яка в переламні моменти історії має бути в кожній країні, яка виборює свою незалежність. Можливо, він і мав на увазі якийсь позитив, але мені здається, що сьогодні вся владна вертикаль, вона працює в публічному просторі на підтримку президента і на демонстрацію власної лояльності до президента. Ми ж бачимо, що люди, які переходили у владу разом з Зеленським і мали особистий погляд на деякі речі, як то на реформу, наприклад, Генпрокуратури, чи на реформу інших органів. Сьогодні їх вже немає, бо ці люди були доволі незалежні і мали, можливо, певні політичні амбіції. Наприклад, якщо повертатись до останніх подій, давайте візьмемо Дмитра Разумкова, який втратив свою посаду у Верховній Раді, в першу чергу через те, що мав власні політичні амбіції, які глобально загрожують цьому моноліту, який сьогодні існує в українській державі. Загрожував монолиту? Я просто... Він загрожував як мінімум тим, що в нього сьогодні, згідно останнім опитуванням КМІСу, здається 7,1% підтримку людей, які готові прийти на виборчі дільниці. Слухайте, так може, якби про Данилова запитали, може він теж стільки ж... Ні, можливо, але ж ви бачите, що сам Данилов, він не має жодних політичних амбіцій. Він
в кожному своєму інтерв'ю наголошує, що він є виключно людиною президента, і після того, як в публічної площини він приходить на засідання РНБО, він також всі його дії спрямовані на підтримку ініціатив Зеленського. Водночас Разумков, коли приходив на те саме РНБО, ми пам'ятаємо, що він не голосував за найбільш резонансні рішення, він їх не підтримував, тим самим поставив під сумнів лояльність до президента. І все це вилилось в те, що сьогодні він втратив свою посаду. Слухайте, Артеме, а як ви думаєте, наскільки точні ці рейтинги останні, КМІСу, здається, які показали просто таку сенсаційну новину, яку там поширили багато людей, що рейтинг Європейської солідарності Петра Порошенка став на 0,2%, але більше за партію влади, тобто за партію Зеленського, «Слуга народу». Звісно, тут пролунали там такі реальні зауваження, що це в рамках похибки там десь 3%, 0,2% – це така умовна перевага. Да? Але як насправді, що це тенденція, випадок такий нещасний чи що? Мені здається, в контексті, знову ж таки, українському варто порівнювати декілька досліджень, коли є служби і інституції, які рівно віддалені від різних політиків. Звісно, ми знаємо, що соціологія – така річ, яку можна зманіпулювати, там, власне... Абсолютно. Трактування... Навіть коли соціологія справжня, і ми, в принципі, соціологічні служби, великі українські, вони більш-менш спрогнозували результати виборів. Тут, це правда. Українські соціологи досить високого рівня кваліфіковані спеціалісти, але водночас ми розуміємо, що деколи вони можуть гратися із похибками, із іншими інструментами соціологічного дослідження. Тому сьогодні спиратися виключно на одне дослідження і казати, що дійсно там серед електоральних симпатій українців тепер на першому місці Європейська солідарність, я б не поспішав. Давайте подивимось на дослідження інших структур і потім будемо порівнювати. Тим більше є похибка, тим більше є... треба відслідкувати, чи це є тенденцією. Звісно, коли ми побачимо, якщо там вийдуть інші соціологічні опитування, і вони також будуть підтверджувати, тоді можна буде говорити, що це знову ж таки факт. Але говорячи про рейтинг Європейської солідарності, мені здається, варто зазначати, що все одно є певна стеля, в яку впирається ця опозиційна сила, бо вона дуже радикалізує дискурс в суспільстві. І звісно, що знову ж таки монобільшості, як отримала і «Слуга народу», вони зараз не зможуть досягти, тому що вони дуже звужують свій електорат. Якщо б я їх консультував, то я б радив би робити заяви, які були б більш зрозумілі не тільки там жителям України, які знаходяться, які є дуже пропатріотичні, але й ті, які шукають політиків, які б змогли вирішити там більшість їхніх соціальних проблем. А про це говорять мало. Тому є певна стеля, і чим далі, мені здається, в політичному житті рухається ця сила, то вони все більше і більше певних своїх прихильників, яких вони могли б долучити до свого табору, вони відсікають. Тут дуже цікаво. Раз зайшлося вже про європейську солідарність, так? Чи чекаєте ви, Артеме, на створення появи, штучну, може, появу, бо є запит політичної сили, яка буде так само, може не так само, але патріотичного спектру, так? Але це не партія Порошенка. Я чув багато чутків про те, хто складе керівництво цієї партії, хто там може взяти участь у створенні, чи фінансуванні, чи там щось. Але поки що фактично нічого немає. Може це через те, що політтехнологи чи там люди, політики, вони враховують досвід Зеленського, який, як там, чорт в останній момент. Без зайвих слів, як то кажуть. Але давайте звернемо увагу, що з'явилась партія Сергія Притули, яка буде знаходитися в цій самій електоральній ніші. Здається, вона ж називається партія Сергія Притули, ПСП. Тому і ось якраз же перші, так сказати, майбутні конкуренти на цій патріотичній ніші для Петра Олексійовича з'явилися. А може це конкуренти не тільки для нього? Може це вони вже серед є ще голос. За «Слуги народу», за «Голос», вони ж можуть перейти туди. Це така ніша прозахідна, проліберальна. Але нова людина має. Але водночас патріотична. Звісно, в нас весь час, мені здається, вже там останні 3 або 4 виборчі цикли є
попит реально на нове обличчя. Але, на жаль, кожен раз, коли нові обличчя переходять до влади, вони чомусь дискредитують себе. Може, це прокляття якоїсь української влади, складно сказати. Пороблене. Але на сьогодні і технократи, і нові обличчя, на жаль, не виправдовують тих очікувань, які покладали на них українці. Чому, слухайте, був такий шанс у «Голосу». Ну, я не скажу, що великий шанс, але на тлі інших вони могли виглядати як такі справжні, чесні, такі не замарані ні з ким, не пов'язані. Але чомусь ми спостерігаємо процес, коли навіть в партії, де є Сергій Рахманін, це вже партія з інтелектом. Так? Але щось і це не врятувало. Ніхто не сумнівається в особистостях, які там дійсно були. Але чомусь той самий Вакарчук, який приходив як новий лідер, це людина, яку прогнозували як одного з реальних претендентів на боротьбу за президентське крісло в Україні. Він не зміг реалізувати свій політичний потенціал, і це вже не вперше. Не знаю, чи планує він в майбутньому ще раз похід в велику українську політику. Але якщо говорити про сам «Голос», то мені здається, варто зазначати той факт, що певно, що люди, які були активістами, і треба значити, що доволі успішними громадськими активістами, на жаль, не зуміли стати правильними професійними політиками. І не в контексті українському, бо це така вульгарщина, якщо там правильний український професійний політик, то це, скоріш за все, якийсь корупціонер. А саме європейськими елітами політичними в українських реаліях. Це такий процес дорослішання, який вони, на жаль, не пройшли, і десь там особисті амбіції вони перевищили майбутнє політичного проєкту, який заходив в Верховну Раду. Зараз, Артем, є термінове повідомлення з Криму. Пише Олександр Матвійчук, відома правозахисниця, чесна людина. Вона прислала мені приват на Фейсбук просто зараз. Терминовое. Дема Самедляева задерживает ЦПЕ за неподчинение полиции. Вел аудиозапись во время общения. Це цитата з окупантів. Так? Ось ми просто хотіли, ще коли Артем садився тут, я казав, що може ми долучимо до прямого етеру Дема Самедляєва, саме адвоката кримських татар, які сьогодні затримані. Але ні, через це він не зміг долучитися до нашого етеру. І ось далі пише Олександр Матвійчук. Людей у Криму від політичних переслідувань захищає досить невелика група адвокатів. І вони самі постійно під тиском. Потрібна реакція Міністерства закордонних справ України, представництва президента України в Автономній Республіці Крим. Треба захистити захисників. Передаю слова Олександру. Може хтось зараз дивиться наш етер, і тут дійсно потрібна термінова і жорстка реакція, через те, що якщо ще й без адвокатів взагалі опинимося проти окупантів, все буде, але що відбувається, те відбувається. Як ви, Артеме, оцінюєте політичну ситуацію в Криму, ситуацію з репресіями і з тим, як ми на них реагуємо? Вона складна, очевидно. Ситуація настільки складна, що реально є. Це не політичний тиск, це реально там переслідування активістів, це переслідування людей, які в цих складних умовах залишають собі сміливість говорити відкрито, що Росія є окупантом, і називати речі своїми іменами. Водночас реально є питання, наскільки українська держава їх підтримує. І якщо така ситуація виникає раз за разом, чи ми маємо ставити питання до МЗС, звісно, до міністра, він має відповідати на це питання. Ми робимо гарну картинку, робимо Кримську платформу, туди дійсно приїздить велика кількість міжнародних представників, наших партнерів. Але якщо ми вимагаємо чогось від них, то ми маємо і самі робити більше. І з цими питаннями треба звертатись до представників української влади. І навіть кажучи про міністра, треба розуміти, що це питання потрібно адресувати і президенту Зеленському, бо він сьогодні замкнув на собі всі... Зовнішня політика, вона взагалі це на ньому, за Конституцією. Ми маємо дзвінок, коли дзвінок у студію, це відразу в етер. Я вас чую, ви в прямому етері, кажіть, хто ви, звідки, і ставте своє запитання пану Артему.
Добрий день, це Скрипченко Катерина дзвонить, я зі Львова. По-перше, я хочу передати, я сьогодні читала про затримання в Криму. Це жахливо, це жахіття. Брати Кремли, тримайтеся, перемога буде за нами. Я хочу сьогодні ще свято, День військового капелана. Також хочу привітати військові капелани, це наше все святе. Чи ви маєте запитання, Катерина? Да. Так, маю запитання до пана експерта, пана Артема. Про деолігархічний закон. Хіба можна у керованій олігархами державі приймати адекватно цей закон? Хіба можна створити нормальну судову реформу, маючи олігархічні впливи? І чи не є це наше перше завдання перемогти олігархів? І як це можна нам зробити? Дякую. Дякую вам за питання. Якщо можна, почну відповідати. Звісно. Дивіться, я зараз скажу, можливо, не дуже популярну річ, але мені здається, що законопроект, ухвалений так званий про олігархів, його мета в першу чергу не знищити олігархів як клас, а більше підпорядкувати Офісу Президента. Їх будуть маркувати, їх будуть публічно виставляти. Тобто ви думаєте, що будуть хороші і погані? Так, звісно, що ми ж бачимо, якщо б президент боровся з усіма олігархами, навряд чи він давав би інтерв'ю в стилі теплої ванни центральним українським телеканалам, які ми всі знаємо, кому належать. Водночас, ще одна річ, яка ще більш непопулярна. Дуже часто українські олігархи через те, що в них різні інтереси і вони розкладуть яйця в різні політичні кошики, дуже часто є гарантами збереження часткової демократії в Україні через плюралізм думок. Тому ми, як всі пам'ятаємо, в Білорусі і в Росії Лукашенко і Путін перше, що зробили, вони реально зачистили олігархію. І все це правда. Вони не те, щоб зачистили, частину зачистили, наприклад, частину підпорядкували просто. Так, звісно. І все це призвело до того, що всі медіа стали державними, і вся влада тепер сконцентрована в руках тільки державних інституцій. В Україні так повелося, що дуже багато великого бізнесу, який в Україні дуже часто є олігархічним, дуже часто мають різні інтереси в різних сферах. І завдяки цьому ми маємо плюралізм думок, який відображається і в медіа, і в суспільстві. Зараз ви говорите до того, що олігархи – це добре. Ні, я не кажу, що це добре, але я думаю, що треба зважати на реалії, в яких ми живемо. І якщо від олігархії ми перейдемо до жорсткої автократії, я також не вбачаю в цьому процесі таких ось великих плюсів. Я вважаю, що дуже важливо розвивати інституції в Україні. Коли в нас буде сильний парламент, коли в нас буде сильний суд, сильна генпрокуратура, коли будуть запобіжники для того, щоб в Україні черговий президент не став, неважливо, як його прізвище, я зараз кажу не про Зеленського, я кажу стратегічно, щоб черговий президент не зміг стати реальним диктатором, ось тоді ми маємо говорити про те, що держава має розвиватись еволюційно. А коли одна людина перебирає на себе всю владу, це також питання до того, куди це нас приведе в результаті. Це обґрунтовують тим, що потрібно швидко щось робити. І дійсно, ворог ось поруч, ворог всередині працює дуже потужно, ворог такий заможний, ворог впливовий. Але, звісно, це не означає, що в нас буде якась диктатура чи аналог її. Я думаю, що її не буде. Я надіюся так, майже впевнений, що не буде. Але давайте повернемося до майбутніх, можливо, виборів. Так? От просто пряме запитання. Чи є в Петра Порошенка, особисто Петра Порошенка, шанс, тобто про Верховну Раду я дуже впевнений, що Європейська Солідарність може буде і першою партією, за кількістю, може другою, тобто вони будуть серед лідерів, це точно, напевно. Бо структура побудована, і тут треба віддати Порошенку і його людям належно, вони побудували структуру загальноукраїнську, вона працює, правда, працює, і результат є все ж таки. Але чи достатньо буде цього результату партії для того, щоб особисто Петро Олексійович Порошенко став 7-м президентом України? Здається, ми з цього починали. І говорячи про Європейську солідарність, є певна електоральна стеля, яку президенту
п'ятому українському буде дуже складно пробити. Через його ідеологічні... І не тільки. А головна, мені здається, проблема навіть не в ідеології, а в тому, що є дуже великий антирейтинг. За часів свого президентства велика кількість симпатиків Петра Порошенка. Хто винний у цьому? Особисто президент Петро Порошенко, який був... Він? Ну, я думаю, що давайте розглянемо революція, прихід його до влади і всі його заяви. Вони були максимально популістичні і націлені на те, щоб Петро Порошенко став в один тур президентом України. Він все ж таки це виконав, йому це вдалося. Але коли він прийшов вже на посаду, виконати ці обіцянки він не зміг. Закінчити війну. До речі, Зеленський же пішов на вибори з такими самими, майже з такими самими думаю, що його слоганами. спіткатиме та сама доля, що і спіткала Порошенка, насправді. Можливо, це вийде не в один термін, а в два, тому що ми бачимо, що він досі залишається найрейтинговішим, якщо ми говоримо про Зеленського. І це дійсно феномен, бо за 2,5 роки, частіше за все, рейтинги колишніх українських президентів, вони просідали більш динамічно. Слухайте, а може ми звинувачуємо президентів наших у популізмі, да? А якщо чесно подивитися на ситуацію, то ми звинувачуємо виборців, бо тільки завдяки популістичним гаслам людина може отримати перемогу. І це таке правило, яке, напевно, політтехнологи знають, що, ми не хочемо брехати, звісно, ми ж не брехуни, там, да, але треба все одно. Щось таке сказати, казкове таке, щоб люди повірили, захопилися, тим більше нове обличчя, тощо. І це граблі, які ми підбираємо, кладемо знов перед собою, кладемо знов і кладемо знов. Чи так це, може, це така карма, чи буде колись це виліковано, ця хвороба? Мені здається, це не карма, це певний етап розвитку українського суспільства, який він має пройти. Якщо там згадувати всесвітню історію, ми знаємо 3 великих французьких революції. Це шлях, який французька демократія пройшла для того, щоб опинитись в тому місці, де вона знаходиться сьогодні. Це там одна із найбагатших країн, одна з найпрогресивніших країн в плані свобод особистих і загалом. Тому сьогодні ми знаходимося на певному етапі розвитку. І ті самі і суспільство, і виборці, вони, я сподіваюся, що роблять певні висновки. Можливо, їх не видно там сьогодні і не видно буде через 2-3 роки, але буде видно через 10 років. І це дуже важливо пройти це, бо якщо там проводити також паралелі з звичайною людиною, поки ти не завершиш школу, не завершиш університет, в тебе не буде певного набору знань для того, щоб виконувати там професійні обов'язки на більш високому рівні. Тобто, послухайте, Артеме, наше суспільство зараз у школі чи ще в дитячому садочку? Я сподіваюся, що вже школа пішли в школу. Що вже пішла школа. І обставини, в контексті яких ми існуємо, там російська агресія, це складна економічна ситуація, це той самий ковід. Все це впливає на те, що ми дорослішаємо. І сподіваюся, що в майбутньому будуть разом з нами, з суспільством, дорослішати українські політики. Вони будуть більш відповідальними, менше будуть скатуватись в популізм. І інститут репутації запрацюють. Ось це дуже важливо. Цей інститут створюють медіа. Якщо ЗМІ будуть реально об'єктивними, послідовно, тоді це буде працювати. Ми ж бачимо, що дуже часто потрапляють скандали українські політики, але це не призводить до результатів, тому що дискредитований сам інститут, як правильно кажуть, репутації. А що ви мені зробите? Він просто каже, що там це замовлення олігархів, це замовлення ви мене неправильно зрозуміли. Вирвали з контексту. А зараз ми маємо на прямому зв'язку Олексія Гетьмана, людину, яка розуміється, спеціалізується в тому числі на питання НАТО. Я вас вітаю, Олексію. Доброго дня. Радий бачити. І хочу просто нова хвиля обговорень щодо НАТО. Вже я не буду цитати, це просто час не втрачати, показувати цитати Піскова та інших. І вони, росіяни, до речі, це така знакова подія, визнали, що вони не можуть впливати на вибір України. Ми не можемо припинити шлях України до НАТО, але там, це найгірший сценарій, ми ж це ще чули тиждень чи 2 тому. Так? Щось змінюється на шляху просування України в НАТО. Все ж таки приїжджав дуже крутий генерал американський, і допомога йде, і політичні заяви лунають. Я хочу знати вашу думку.
Знаєте, я думаю, що пана Володимира Остіна Зеленський дуже строго запитав, чому ми досі не в НАТО? Він вирішив сказати, що ми вже незабаром, нам буде відкрита дорога, відкритий шлях до НАТО. Якщо серйозно, то з приводу заяв росіян, вони кажуть, що вони не можуть впливати на рух нашої сторони до НАТО, але вони можуть мінімізувати втрати від нашого вступу. Вони кажуть, що Пісков, Шойгу, про те, що ми ще не в НАТО, але багато вже військових баз НАТО, ми починаємо готуватись по стандартам НАТО, ми намагаємося перейти на стандарти НАТО. Тому вони, по великому рахунку, вже смирилися з тим, що рано чи пізно Україна буде... Це дуже круто, погодьтеся, Олексію. Якщо міністр оборони Сполучених Штатів каже, що він зробить все можливе для того, щоб нам відкрити цей шлях, і ми стали гідними. Розумієте, для того, щоб... це не дуже правильне слово, і гідними чи не гідним вступати до НАТО. Справа в тому, що в цьому альянсі є певні критерії для країн, які мають бути членами цієї організації. Тут справа не в гідності, достойно, недостойно. Справа в тому, що ми не зовсім відповідаємо цим критеріям. І це наше домашнє завдання, тому що це не стосується калібру гармат, чи там якості однострою, чи ще якимось питанням. Це виключно організаційне питання, по яким ми поки що не потрапляємо в критерії країн, які там знаходяться. Це можна довго розказувати, які саме критерії. Довго зрозуміло, про що йдеться, що ви маєте на увазі. Але послухайте, це дуже важливо. Для цього не треба, по-перше, не треба великих грошей, майже взагалі не треба грошей. Для цього треба переробити нашу документацію. Є так звана первинна ланка, відділена взвод рота, які не мають штабів. В странах НАТО ця первинна ланка, всі інші підрозділи, те, що називається вищестоячі організації, вони обслуговують цю первинну ланку. Ця ланка виключно займається тренуванням і підготовкою до бойових дій. У нас це поставлено з голови на ноги, точніше, знову на голову. У нас ці первинна ланка, яка забезпечує перемогу у війні, забезпечує військові дії, вона начебто обслуговує всі інші інстанції, штаби, Генеральний штаб, великі крупні з'єднання, вони начебто їх наняті робітники для обслуговування цих великих генералів. Має бути зовсім навпаки. Всі великі генерали, всі ці структури мають забезпечувати життєдіяльність, боєздатність до цієї первинної ланки. Оце принципова відмінність стандартів НАТО, а не калібр чи ще щось. І для цього нам треба переробити деякі статути, бойові статути, статути караульної служби і так далі, і переробити штатний розклад. Тому що наші підрозділи структурно дуже відрізняються від підрозділів НАТО. І перебудувати систему взаємовідносин між керівництвом і цією первинною ланкою. Оце наше домашнє завдання, і саме тому ми поки що не готові до НАТО. Але для цього не треба ні фінансів, ніяких інвестицій. Це треба сідати, переробляти штатний розклад, переробляти внутрішню документацію. Оце головне, чому ми досі не можемо потрапити до НАТО. Олексію, дозвольте я просто уточню. Це було важливо сказати. Да, ви сказали важливі речі, безумовно. Я просто кажу, що крім нашого домашнього завдання, є ще відверте небажання деяких західних партнерів, які прямо просто, вони ж нас зрадили ще в Бухаресті, здається, в 9-му році, коли виступили проти членства України в НАТО. І зараз щось теж чи мовчать, чи сумніви висловлюють. Я це не захищаю, те, що немає реформи. І, до речі, я хочу, щоб ви прокоментували новину, яку повідомив Юрій Бутусов, дуже поважна і інформована людина, журналіст-редактор сайту cenzor.net, про те, що нібито готується просто незабаром зміна міністра оборони України, і на місце пана Тарана прийде сучасний нинішній міністр з питань окупованих територій пан Резніков. Чи ви маєте підтвердження цьому? Якщо маєте, чи на краще ця зміна буде? Знаєте, по-перше, в мене немає такої інформації, бо це кулуарні розмови. І я дуже поважаю пана Бутусова, але я навряд чи думаю, що це достовірна інформація, тому що це відбувається, як ви кажете, під килимом, ці домовленості. Ми побачимо вже, коли буде результат, коли буде зміна. То, що Тарана треба змінювати,
Ну це ясна річ. Не тому, що він там розумієте, начебто в наших збройних силах є начебто дві армії. Одна армія, яка ще залишилась по радянських, мовно кажучи, принципах, а інша, яка будується по стандартах НАТО. І це не залежить від віку людей. Є люди, які дуже молоді, і вони так виховали вже цими старими, колишніми керівниками, вони ментально перебувають в нормативах у цієї радянської армії. Там було багато доброго, до речі. Є інші люди, вони можуть... там були... тільки ніхто служити не хотів там, а так багато доброго було. Я служив в радянській армії, я бачив добрі речі в радянській армії. Їх було небагато, але вони були. Давайте будемо відвертими. І є люди, але вони вже своє віджили. І вже туди повертатися нема сенсу. Але певні традиції, розумієте, дивно, можете повірити мені, може ні, я така людина вже не дуже молода, але в радянській армії, вірте на слово, ще залишалася традиція ще той армії, яка була до... Ми вже далеко відійшли від нашої теми, Олексій. Була така там честь мундіра, так звана, була офіцерська гідність, що зараз взагалі ніхто не знає, що це таке. Це ми в часи царизму якогось вже уходимо. Але так, не в сторону. Дивіться, якщо Тарана треба міняти, тому що він якраз собі, він це людина, яка представляє оту радянську ще армію, вона зараз російська вже армія. Тобто ця зміна, на ваш погляд, неминуча в будь-якому випадку? Так, вона, дивіться, для того, якщо ми хочемо дійсно потрапити в НАТО, нам треба, щоб керував цим міністерством людина, будь-яка інша, не будь-яка інша, а інша людина. Краще, хай це буде бойовий генерал, хай це буде не молода людина, але людина, яка ментально прийняла розуміння натовських основних принципів, те, що первинна ланка, тобто, як то кажуть, звичайний солдат, він є головним в Збройних силах армії НАТО. А всі інші начальники, вони мають забезпечити його зброєю, технікою, одягом, всім іншим. Солдат має займатися тільки одним – удосконалювати свою бойову підготовку. Все. Він не має займатися документаціями, щось погоджувати. Зрозуміло. Тобто ближче до практичних дій армія має бути оптимізована. Слухайте, в мене ще одне запитання, і ми закінчимо просто. Бойову підготовку. Все він має займатися. Зрозуміло. Останнє запитання. Пролунала дуже гучна заява пана Арестовича щодо того, сенс я передаю, що якщо Росія буде поводитися як зараз, то українські ракети будуть спрямовані на Москву. Я так я передав приблизно, так? Приблизно так. Угу. Прокоментуйте коротко, якщо можете. Коротко, ви знаєте, буває там осіннє загострення, буває повна луна загострення. Арестович кидає від одної крайності в іншу. Які ракети нам... По-перше, знаєте, у Арестовича інколи бувають дійсно непогані вислови. Не буває людина або дуже погана, або дуже гарна. Завжди є і гарний, і добрий. Але деякі його вислови, я думаю, що він займе місце поруч з Києвом. От Києва Арестович йде шляхом до Києва. Та ви що? Києво це ж професор. Ви про що кажете? Хто може бути порівняний з Києвом? Арестович на дистанції поки що програє. Але він так швидко рухається, що скоро буде вже сміятися більше не над Києвом, а над Арестовичем. Я думаю, що Арестович трошечки зникає з ефірів після його дуже необережного висловлення, коли він сказав, що він думає про те, а не стати ли йому президентом. Я думаю, що діючий президент це почув, і потихонечку Арестович починає зникати. Це вже знову ж таки, Олексій, це конспірологія. Я дякую вам за включення, але все ж таки хочу сказати, я погано вас чую, хочу сказати, що все ж таки ракети, які спрямовані на Москву, це в принципі, це гарно, більше гарно, ніж погано. Ні? Ви знаєте, я вам можу сказати, що в моєму підрозділі були люди, які займаються диверсійною діяльністю. Диверсант повинен, це не дуже велика воєнна тайна, він має мати при собі приблизно $300. Він має місце, в іншому місці, де він може заночувати, щоб було місце, якась там квартира, умовно кажучи. Все інше для виготовлення вибухівки він купить в звичайних побутових магазинах
і зробить її самостійно. І може провести будь-який, навіть дуже потужний вибух, навіть біля стін Кремля. Тому, якщо треба руйнувати Кремль, то не обов'язково це робити ракетами. Для цього є наша диверсійно-розвідувальна група, які можуть з цим дуже гарно впоратись, навіть не заводячи з собою ніякої вибухівки. Все продається в магазинах, просто треба знати, що купляти, як виготовляти. Олексій, Я думаю, що це дякую я вам. думаю, що він не дуже налякав Путіна та Піскова тим, що він сказав, що це маячня. Ну, слухайте, ви ж бачили, як український агент Вітер зруйнував кремлівську стіну майже, так? Тобто це вже процес іде, я думаю, певним чином. Головне почати, як говорив Михайло Сергійович, головне почати, а там процес піде. Це точно. Дякую вам. Олексій Гетьман був на прямому зв'язку. Я повертаюся до пана Артема Брунжакова. І теж прошу вас прокоментувати, ну, в такому гумористичному плані прокоментував Олексій, а я прошу серйозно. Ось про що свідчить ця заява? Про те, що немає жодного діалогу вже з Росією, про те, що вона поводиться непередбачено і перед західними партнерами. Про що це свідчить? Ну, мені здається, складно коментувати заяви Арестовича, бо наскільки вони відповідають позиції України. Ну, велике питання. Ну, чому? Слухайте, якщо є загроза, в нас немає ядерної зброї. Ну, це цілком логічно, якщо наші ракети у випадку нападу, а Росія атакує з повітря зазвичай. Ну, якщо це маємо на увазі велику війну, так? Вона, перші ракети полетять і бомби полетять на Київ. Це потрібно говорити про повітряну безпеку України. Але водночас, виходячи з попередніх заяв Арестовича, який вже відходив від прозахідного вектору розвитку України і орієнтації на Північно-Атлантичний альянс до Китаю, потім він там з кимось нецензурно розмовляв. Ну, мені здається, це людина дискредитує. В плані політичної я не хотів би обговорювати його як особистість. Я не хочу обговорювати його особистість взагалі. Це його справа. А те, що він як офіційний спікер тристоронньої контактної групи робить такі заяви, ну я б звернув би увагу там на місці його керівників безпосередніх, я так розумію, що це Єрмак, керівник Офісу Президента, чи дійсно ця людина відповідає тій посаді, яку він займає, і чи приносить його заяви користь Україні. Мені здається, що кожного разу, коли він потрапляє в інформаційний простір, це якийсь скандал, причому не тільки в контексті української влади, ну, я маю на увазі політично, це і впливає на Україну як державу, бо ми ж розуміємо, що такі новини підхоплюють і російські ЗМІ, такі новини підхоплюють і міжнародні ЗМІ. Вони резонансні, але водночас вони не додають Україні жодних плюсів, якщо... Ну, я думаю, що вони і не шкодять, насправді, бо риторика – це риторика, по-перше. По-друге, ми все одно, де-факто, в стані війни, і очікування великої війни будь-коли. Ну, ми ж розуміємо, що вона може початися в будь-який момент, який Путін вважатиме зручним. Але якщо подібні заяви, подібні люди будуть провокувати, чи готовий він особисто йти захищати Україну з автоматом в руках і боронити наші кордони? Ну, ось в мене таке до нього питання було. Ну, я думаю, що знаєте, Артеме, це не залежить. Що б ми тут не казали, ви, я, Арестович, чи інша людина, чи Олексій Гетьман, чи хтось взагалі, це жодним чином не вплине на рішення Путіна починати, активізувати війну чи не активізовувати. Тобто таке, знаєте, вони в своєму світі існують. Це правда, і те, що керівництво Росії, воно неадекватне і можна очікувати всього чого завгодно, це правда. Але водночас, давайте будемо в цьому контексті дипломатами, бо навіщо ми провокуємо таким чином, бо чи готові ми сьогодні реально ввести повномасштабну війну з Росією? Це велике питання. Чи підтримують нас наші західні партнери? Це велике питання. І коли людина, яка має з одного боку формальну посаду державну, але водночас хто його делегував на ці заяви, дуже багато питань і на рахунок і політичного контексту, і міжнародних відносин, і загалом. Добре, забагато уваги ми приділили цій темі. Я хочу продовжити таке міркування про майбутнє. Ось, тобто, ви кажете, що є певний рівень, вище якого Петро Порошенко не стрибне. Так, це зараз, виходячи з тієї соціології, яка є там не разова, а те, що ми бачимо, рік-два, то є певна стеля, яку він не проб'є. І мені здається, що навіть політтехнологи Банкової
пропрацьовують варіанти, при яких саме Порошенко вийде знову з Зеленським в можливий другий тур на наступних президентських. І мені здається, що також Зеленському буде він сьогодні був би фаворитом в такій дуелі. Напевно. Але чи не, якщо, може, ви знаєте, чи чули, чи просто там думаєте про це, можливо, Петру Олексійовичу потрібно, ну, маючи на увазі ці обставини, про які ви згадали, просувати якусь іншу молоду, несистемну фігуру, яка не була в керівництві держави ніде, але має там певний досвід, може військовий досвід, може якийсь інший досвід. Чи є перспектива висування, і чи взагалі це можливо? Висування від європейських солідарностей, чи від декількох партій, які, ну, умовно патріотичного спектру, да, єдиного кандидата? Як це можуть зробити, наприклад, проросійські? Сьогодні складно говорити на рахунок висування кандидатів, бо до президентських виборів, якщо там не відбудеться чогось екстраординарного, ну, ще є досить велика кількість часу. Ми пам'ятаємо минулі, коли сам Зеленський зробив заяву там тільки на Новий рік за 2 місяці. За 3 місяці до першого туру. Тому сьогодні говорити про кандидатів, ви знаєте, рейтинги, вони існують тільки в день голосування. Правда. А все інше, ну, воно може підійматись, падати, рости. За логікою чи не рости. Чи є запит суспільства на, ну, є, зрозуміло, що є. Зеленський це показав, да? Що є запит на обличчя, які тут не мільтішили перед очима, да, всі ці роки. Так, це правда. І водночас говорити в контексті того, чи зміг би Порошенко висунути когось іншого від своєї партії, ну, мені здається, це питання саме амбіцій особистих. І виходячи з того, що ми бачимо, там, його заяви і те, як себе поводить Петро Порошенко, ну, мені здається, він не готовий віддати ось цю гетьманську булаву своїй партії для того, щоб хтось з інших кандидатів пішов на вибори під цими прапорами. Ну, є ще один варіант, який політологи, ну, не дуже часто, але все ж таки обговорюють. І Данилов, до речі, згадав про це. Може, нам, правда, варто, ну, враховуючи те, що битва, навіть бійка там за посаду президента, да, вона проходить в умовах підвищеного популізму, брехні, там, маніпуляцій, телевізійних атак, тощо, компроматів. Як би особисто я із задоволенням проголосував за людину, яка сказала, що вона піде на посаду президента, щоб знизити її вплив у політичній системі України, щоб президент не був настільки впливовою людиною, незалежно від прізвища, щоб люди гадали, чи ми туди, чи сюди, чи що буде. Тобто якась послідовна політика все ж була головніше за боротьбу за одну конкретну посаду, якщо вона така впливова. Трохи менше впливу, трохи більше впливу парламенту, може це призведе до того, що якісь компроміси будуть там в Раді, бо зараз там просто всі зрада, перемога, ти там шмаркля, ти там такий-сякий, і просто тут просто про це говорити, про співпрацю якусь в Раді дуже важко. А хотілося б чогось такого. Ми вже сьогодні з вами згадували, і, здається, я зазначав, що дуже важливо, щоб в Україні розвивались саме інституції. Бо ми бачимо, що дуже часто ті самі депутати, які потрапляють під купол Верховної Ради, вони не є особистостями політичними, вони є ставленниками або олігархічних груп, або там ставленниками великих політиків, які потім вирішують і дуже впливають на їх голосування в парламенті. Якщо там порівнювати з розвиненими демократіями, так, ми можемо там взяти Британію, Францію, Сполучені Штати, де кожен депутат, представник парламенту, він є реально політичною фігурою, і він несе відповідальність перед цими виборцями. Наші політики дуже часто люблять в телеефірах або там десь в ЗМІ зазначати, що я працюю в інтересах свого виборця. Але якщо подивитись на сайті Верховної Ради статистику голосувань, то, скоріш за все, стає очевидним, що ці депутати є саме там слугами не в плані партійної приналежності, а в плані голосування або фінансово-промислової групи, або, як вже казав, певних політиків. Тому саме розвиток інституцій, якщо в нас буде сильний парламент, якщо в нас буде сильний Кабмін, де люди приходитимуть з програмами, з візією, зі стратегією, те, чого в нас не було. Так, там прийшов Гончарук, і він каже, в український ВВП виросте на 40%. Але
приносять презентацію, яку зробили десь там на аутсорсі якісь айтішники. І це просто гарна картинка, яка не несе під собою змістів. Ми бачимо, що дійсно інформаційний простір змінюється. І сьогодні вже більше говорять не про конкретні кроки, не про розвиток, а вкидують заяви, які там є, вони збуджують і уяву людей, і емоційний фон, але за цим немає жодних реальних кроків. Ми бачимо, що той самий інформпростір дуже перенасичений. Там сьогодні обстрілюють машину заступника керівника Офісу президента. Завтра вже всі забули, потім кидають коктейль Молотова на садибу іншого чиновника з Офісу президента. І в цьому також вмішуються міжнародні новини, смертність від ковіду. І люди просто не встигають, а, на жаль, рівень українських політиків такий, що вони все це також пропускають поміж своїх вух, і реальних кроків по зміні в Україні не існує. Ми бачимо, що в нас, я вже в якомусь ефірі говорив, що мені здається, що ковід грає дуже сильно на руку сьогодні чинній владі. Бо фокус уваги суспільства, він акцентований на цьому, і ніхто не говорить, що у нас реально дуже великі проблеми з економікою. Як це вирішувати? У нас дірка в бюджеті. І, на жаль, нема особистостей, які б сьогодні всередині Ради про це говорили, і не тільки говорили, але й пропонували шляхи вирішення. Так, у нас є опозиція, яка заявляє, що вони там відповідальні за своїх виборців. Так сьогодні саме час представити стратегію, якщо сьогоднішня влада погана, і ви хочете рости, і щоб на наступних виборах ви були владою, зробіть, запропонуйте щось, а не просто критикуйте. Водночас я б чекав навіть тіньовий кабінет, якийсь там, просто це про це щось зрозуміло. В тій самій Британії є поняття тіньового кабінету міністрів, і дуже часто вони реально вносять адекватні пропозиції. І потім до речі, я думаю, що ви маєте рацію дуже чітко, і я думаю, що колись так і буде. Тобто колись виборець скаже: слухайте, мені це ваше там про зелені шмарклі, це не цікаво. Ви скажіть, будь ласка, що ви робитимете? Що ви робитиме, коли ви дістанетеся до влади? Сьогодні ми знаходимося просто на тому етапі розвитку і політичної культури, що більше люди слідкують за гаслами, ніж за реальними кроками. Але я впевнений, що це зміниться. Давайте обговоримо питання ковіду, бо це правда, я не знаю, кому він на користь, може ви не маєте рацію, але незалежно від того, чому сталося так. От це, знаєте, це ж не стільки про це взагалі не про політичне ставлення до когось там, а це про солідарність, про те, чим ми спроможні як народ, незалежно від політичних якихось там схильностей до когось, об'єднатися перед спільною загрозою. На щастя, це не агресія велика Росії поки що, але це агресія. Але ковід забрав майже 5 разів більше життів, ніж агресія Росії на Сході. Тобто, і з точки зору гуманітарної, це трагедія справжня, це тотальний страх, це правда, але я бачу, як російські тролі, я просто бачу в коментарях, кажуть, ковіду не існує, давайте, тобто їм може байдуже, скільки там в Росії загине, це ми про це говорити не будемо. Але в Україні чому до останнього зараз черги великі на вакцинацію? Але до того, коли влітку вільно можна було там просто за 10 хвилин провакцинуватися, ніхто не йшов. Зараз почали. Що це за особливість психології чи там суспільного якогось розуму колективного? В першу чергу треба говорити, що, напевне, недостатньо ефективно спрацювала влада. Була погана комунікаційна кампанія. Слухайте, але влаштовано, все організовано дуже круто було. Це я просто вакцинування прошу взагалі без претензій. Давайте, використовуючи нашу можливість, скажемо нашим глядачам, що потрібно вакцинуватись. Це дуже легко. Навіть зараз легко. Просто тоді 15 хвилин це займало, зараз це може півгодини когось займає, у когось годину, але це того варто, бо це питання життя просто. Виходячи з того, що дійсно працюю в інтернеті, можливо, це не тільки там російські тролі. Мені здається, що вистачає українців, які пропагують антивакцинаторські настрої. Ідіоти є, але є тролі, які просто, знаєте, вони замасковані під українських патріотів, і вони навіть українською мовою пишуть просто мичню. Тобто в нас, знаєте, що пишуть?
А ось був випадок, колектив офісу весь вакцинувався Pfizer, але разом вони захворіли, і стан дуже важкий. Я просто зразу видираю, я просто бачу, як це виглядає. Я бачу, це вплив. Ну, давай. Я не хочу дискутувати на рахунок того, чи там дійсно це якісь там агенти впливу. Ну, мені здається, що дійсно вистачає людей, які просто ідіотів пропагують. теж Але вистачає, не відкидаю варіанту, що є це там націлена інформаційна кампанія. Але водночас ми там багато критикують і політиків. Я сам сказав, що влада не до кінця правильно прокомунікувала всю цю історію. Але водночас хочеться зазначити, що і звернутися знову ж таки до глядачів, що не треба перекладати відповідальність за своє життя на владу, на тролів, і інтернет, і все таке інше. Треба просто бути реалістом, відкрити статистику і подивитись, яка кількість людей і в Україні, і в світі, на жаль, померла через ковід, що це є страшна хвороба. І коли хтось розповідає, що це щось на кшталт сезонного грипу, то ні. Від цього помирає дуже велика кількість людей. Якщо в Україні від раку, від онкології, здається, біля 200 людей в день помирає, то буває, що в нас вже більше ніж 600 людей в день просто померли через ковід. І прогноз поганий, до 1000 на добу. І якщо люди не будуть вакцинуватись, тому зараз повинно розвінчувати міфи, ці наративи, які нам хтось нав'язує про те, що вакцинація це там якісь несе ризики. Це неправда, це не є фактом. Я хочу додати, дякую вам, Артем, за те, що прийшли. Дуже ви розумна, як на мене, людина. Цікаво з вами спілкуватися, і багато ще разів будемо вас просити долучитися до розмов. Ось просто статистика наостанок. Так? Померло вже майже 65 тисяч людей. Ну, можете в місті чи в районі, де ви живете, просто уявіть собі просто, що ці будинки навколо всі порожні. Просто там нікого немає. Так? Всі померли. Це дуже жахливо. Це стадіон вже великий. За прогнозом Київської школи економіки, може до Нового року кількість померлих від коронавірусу, від якого захиститися простіше простого, просто пройти щеплення, да? Зрости ще в 1,5 рази, і ця цифра може скласти 90 більше, до 100 тисяч людей, конкретних наших близьких і наших друзів, колег тощо, які просто підуть з життя через те, що хтось не пішов провакцинуватися. Не робіть так. Не будьте причиною страждань інших і своїх власних страждань, тим більше смерті. І це стосується всіх. І особливо звертаюся до мешканців Криму. Приїжджайте в Україну. В нас в Україну, в вільну частину України закупований. В нас дуже великий спектр вакцин. Можливість вакцинуватися просто 100%. І навіть спеціальні, ви просто можете почитати в інтернеті, пошукати. Є спеціальні маршрути, як мешканцям окупованих територій захистити себе, своїх близьких. Тобто в нас є ворог в обличчі окупанта, нам інші втрати не потрібні, зайві втрати не потрібні. Я дякую за те, що ви дивитеся телеканал АТR, дякую нашому гостю сьогоднішньому і дякую тим, хто долучається до Патреону. Патреон – це дуже круто, це абсолютно таємна мережа, система, де ви можете спокійно донатувати телеканал АТR, не ризикуючи нічим. Користуйтеся цією можливістю встати на боротьбу разом з нами проти окупанта. Ми дякуємо вам за підтримку. Не помилкайтеся, АТR продовжиться за декілька хвилин.